ефірі інформаційні деталі понеділка у сьогоднішньому випуску про таке. Проблема утилізації. Сміттєзвалище під Ужгородом вичерпується. Що далі, дізнавались наші журналісти. Грошей на об'їзну навколо Берегова не буде. У Держагентстві з автодоріг кажуть, зараз це коштує більше 300 мільйонів. Таких коштів Закарпаттю ніхто не виділить. Пожежа на кордоні. Біля КПП «Ужгород» згоріла фура. Ресурси сміттєзвалища поблизу Ужгорода майже вичерпані. Його території, кажуть комунальники, вистачить лише на 8 місяців. Уже тричі закриття відтерміновували. Зараз теж збільшили термін експлуатації, але ненадовго і востаннє. Нового ж місця для захоронення відходів ще нема. Проблему вивчала Олександра Туранова. Щодня з сміттєвих баків на звалище у Барвінок вивозять майже 800 тонн сміття. Якщо ж захоронювати їх буде ніде, то місто потоне у відходах вже за тиждень. Це і справді незабаром може статися, бо звалище у селі Барвінок біля Ужгорода заповнене під зав'язку. 18 років поспіль щодня сюди звозять по 9 сотень кубів побутового сміття. Коли звалище будували, розраховували, що прослужить воно Ужгороду 25 років. Але не врахували обсяги пластикових пляшок, які займають багато місця. Плюс те, що звозити сюди тверді побутові відходи будуть із району. Екологи кажуть, ситуація і справді серйозна. Це навантаження на одне сміттєзвалище. Тобто воно є у нас, воно передбачено для складування відходів з міста Ужгород. На сьогоднішній день починається експлуатація його і навантаження відходами з міста Ужгород і Ужгородського району. Воно дасть, звичайно, вплив і на підземні води, і дасть вплив на атмосферне повітря, тобто розповсюдження відходів по території, наближеній до сміттєзвалища. 9 гектарів землі з виритим на 6 метрів в глибину величезним котлованом вичерпали себе за 15 років. Останні ж роки сміттєва яма буквально росте вгору, аби хоч якось уміщувати все, що звозять з районів та міста. Ну, першу карту котлована треба підняти порядки на від 4 до 6 метрів містами. І це дасть продлити експлуатацію полігона порядка від 2 до 2,5 років. То в пределах, поки не знайдуть новий полігон. Тобто вже за рік, у 2017-му, вивозити сміття буде нікуди, якщо про це не подбають зараз. Бо знайти місце для такої кількості побутових відходів не так вже й просто. Ситуація, я говорю, що ситуація вона буде складна через 8 місяців, бо не буде де вивозити тверді побутові відходи. Місто має мати свій полігон. Тут вже все. Це буде повністю, після 2,5 років буде повна рекультивація. Треба рішати з районом для того, щоб знайти полігон. Для нового сміттєзвалища потрібно три головні умови – дозвіл сільської ради, ґрунтові води на рівні не менше 6 метрів та віддаленість від населеного пункту щонайменше на 3 кілометри. Наразі є два варіанти розміщення нового сміттєзвалища – у селах Дубрівка та Чабанівка. Стосовно останнього, навіть є готовий інвестиційний проект. Тут могли б звести не тільки полігон для сміття, а й новий сміттєпереробний завод вартістю у 5 мільйонів євро. Але реалізація шкутильгає. Місцеві жителі кажуть, про плани влади дізнались чуток. З ними не радились, їм не пояснили, громадських слухань у селі не провели. І жодних гарантій місцевому бюджету не дали. Тому влітку навіть зібрались на протест. Це перегнивання. Не просочиться у підземні води, що не будуть щурі по всій окрузі. Ви нам це гарантувати не можете. Юристи пояснюють, у законодавстві передбачено, що землі для таких проєктів місцеві ради мають виділяти з власних резервів. Якщо потрібних територій нема, юридично існує процедура викупу. Якщо мова йде про добровільну процедуру, то між власником земельної ділянки, там юридичною чи фізичною особою і органом місцевого самоврядування укладається договір купівлі-продажу такої земельної ділянки. І в подальшому вона використовується для відповідних суспільних потреб. Якщо мова йде про примусову процедуру, то має бути обов'язкове рішення суду про таке примусове відчуження. Однозначно можна сказати одне. Якщо міська влада терміново не візьметься за проблему, Ужгороду і околицям загрожує екологічна катастрофа.
Грошей на об'їзну навколо Берегова не буде. У 2014-му підрядна організація «Південь-Захід-Шляхбуд» збанкрутувала, а проект суттєво здорожчав. Для завершення будівництва дороги тепер необхідно близько 307 мільйонів гривень. А це 10% від загального рівня фінансування галузі у 2015-му. Тому повідомили у Держагентстві автомобільних доріг, питання продовження будівництва дороги в обхід Берегова та села Астей буде розглянуто у наступних роках, якщо збільшить фінансування дорожнього господарства. Нагадаємо, уряд України так і не погодив пропозицію колег з Угорщини про залучення кредитних коштів під державні гарантії від Угорського експортно-імпортного банку на будівництво об'їзної в Берегові. Хоча згідно з міжурядовими угодами, українська сторона зобов'язувалася до грудня 2014-го завершити будівництво цієї дороги для забезпечення належної експлуатації міжнародного пункту пропуску Лужанка берег Шурань. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, яких ще інфраструктурних проєктів не вистачає області та районам. Що почули, дивимось. Аквапарку не вистачає в першу чергу, щоб можна було десь відпочити. Добре, з сім'єю. Дороги. Велодоріжок теж не вистачає і смітників дуже мало. Інколи йдеш, не знаєш, куди викинути сміття. Сміттєпереробного, тому що самі ми бачимо в Ужгороді взагалі в Закарпатті. Не вистачає парковок і я, на жаль, не бачу вже якогось вільного куточка, тому що все, що було вільне, все забудували будинками, а ніхто не подумав, що в місті біля 40 тисяч автомобілів і просто нема де паркуватися. Не вистачає громадських бирань в місті Ужгороді. Закарпаття – аутсайдер за рівнем економічної та енергоефективності. Згідно з рейтингом Мінрегіонбуду за показниками соціально-економічного розвитку регіонів, наша область посіла за цими важливими пунктами 23-ю та 19-ту позицію відповідно. Нижче середнього у столиці оцінили роботу обласних служб у сфері зайнятості – скорочення безробіття. Загалом серед усіх областей Закарпаття у другій частині списку – загальним 15-те місце у рейтингу. Поблизу українсько-словацького кордону згоріла вантажівка. Пожежа трапилася у неділю близько другої ночі. Кабіна водія знищена повністю. Причеп з деревиною дуже пошкоджений. Від вогню постраждала і вантажівка, яка стояла попереду палаючої фури. Рятувальники гасили пожежу майже 2 години. Причина загорання ще встановлюється. Водій, який власне був з транспортним засобом, він є мешканцем Ужгородського району Закарпатської області. Даний автомобіль знаходився на стоянці. Скоріше за все, що він очікував чергу щодо проходження митного контролю. Осередок і початок пожежі мав місце якраз у кабіні транспортного засобу. Пошкоджено також тент, яким обшитий був причіп. А от черги з фур біля під'їздів до вантажного терміналу сьогодні нема. Траса вільна. Минулого понеділка тут скупчилося більше 200 машин. Час очікування, розповідали водії, був 15-25 годин. Але у найближчі 2 тижні ситуація може повторитися. До кінця року перевізники мусять виконати зобов'язання по контрактах, тож кількість вантажівок, ймовірно, зростатиме. Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді повідомляє, під час різдвяних та новорічних свят прийом документів на шенгенську візу, малого прикордонного руху та інших документів тимчасово припинено. Дипустанова не працюватиме з 24 по 27 грудня 2015 року, з 31 грудня по 4 січня, також 7 та 8 січня 2016. НБУ ліквідував ще одну фінустанову. Банк «Фінанси та кредит» визнали неплатоспроможним кілька місяців тому. Тимчасова адміністрація працювала там до 17 грудня. Врешті, за пропозицією фонду гарантування вкладів фізосіб, держрегулятор відкликав ліцензію в банку. На виплату компенсації вкладникам ліквідованих банків уряд виділив 21,5 мільярдів гривень. Але грошей усім клієнтам проблемних банків може не вистачити. Залишайтесь на 21-му, попереду у деталях такі теми. Альтернатива газу. Лише кілька садочків та шкіл обласного центру перейшли на опалення дровами та пелетами. Чи тепло у класах, знають наші журналісти.
З початком канікул грип відступив. Лікарі фіксують зниження захворюваності. Спорт і життєва філософія. В Ужгороді провели дводенний дитячий тренінг з айкідо. Менше 5% навчальних закладів Ужгорода перейшли на альтернативне опалення. Та про вигоди відмови від газу поки говорити зарано. Адже працюють по кілька місяців, тому конкретних цифр ще нема. Наскільки тепло у садочках та школах з альтернативним опаленням і там, де гріють традиційно, розкаже наша Ірина Крупко. Кілька місяців тому ужгородський садочок номер 28 перейшов на альтернативне опалення. Лише на дрова із середини жовтня витратили трохи більше 21 тисячі гривень. На добу у нас іде дров 0,8-0,9 в залежності від наружної температури повітря. Коли як? Якщо мороз, якщо мороз, то більше топимо, якщо тепліше, то менше. Плюс власна установка та зарплатня персоналу, який обслуговує нову котельню. Адже таке обладнання потребує постійного нагляду. Нині за ним стежать 8 працівників, які працюють у 4 зміни. Виходить, обслуговування таких котелень обходиться дорожче. Наскільки, поки підраховувати рано, кажуть у садочках. Але додають, із своєю котельнею простіше. Користувалися газовою котельнею, яка знаходилась на вулиці Закарпатській. Вона дуже далеко від нас, 800 метрів, і дуже багато тепла в нас по дорозі уходило. І гріли ми, як кажуть, місто, а не дошкільний заклад. Зараз на території ця котельня. І у нас на котлах 60-80 градусів в середньому. У дошкільному закладі по всіх групах температура менше 20-22 немає. Натомість сама структура будівлі недосконала, адже замало місця для зберігання палива, і велика кількість дров, які вже закупили, мокнуть під дощем і, відповідно, втрачають енергетичну цінність. Дуже негативно сказується, тому що є графік залежності вологості дров від їхньої теплотворної спроможності. Чим вища вологість, тим суттєвіше зменшується, тому що потрібно витратити енергію на випаровування цієї вологості, яка знаходиться. А от дітлахам, які виховуються в садочку, радість. Малюки переконують, їм комфортно майже як удома. Можуть одягнути навіть сукенки та шортики в садочок. Я одягаю кофточку, штанішки теплі і дуже теплу маєчку. Колготки, теплашечко і колготки, і шортика. І у кофту. А це Ужгородська перша школа. Про альтернативну котельню тут нині можуть тільки мріяти. Територія і розташування в центрі міста не дозволяють. А котельня, яка обігріває заклад зараз, занадто далеко, і тепло часто просто не доходить у повному обсязі до школи. Зараз та котельня, яка її обігріває, це теж такий самий величезний монстр, який вважати енергозберігаючим. Складно, так. Вона розміщена досить далеко від закладу, але з другого боку тут ситуація з лінгвістичною гімназією ускладнюється тим, що заклад знаходиться практично в центрі міста. Твердопалену збудувати неможливо, газову за технічними умовами неможливо. І поки вирішення проблеми шукають, температура в новому корпусі школи 14 градусів. На щастя, діти вже на канікулах, а вчителі кажуть, було і холодніше. У старій будівлі, у основній будівлі у нас 18-19-20 градусів в зимовий період, а у новому корпусі трошки менше, 16-17. Звичайно, такий температурний режим дозволяє проводити навчальний процес, але оскільки діти по 6-7 годин у навчальному закладі проводять, то нам би хотілося трошки покращити температуру у класах. Та шукати вихід потрібно чи не у всіх школах Ужгорода. Теоретично альтернативне опалення може спрацювати. Адже тільки за газ освітні заклади Ужгорода в цьому році сплатили на майже 2 мільйони гривень більше, ніж в минулому. За тиждень звернень за медичною допомогою по ГРВІ стало менше на 7%. В області зареєстровано понад 3 тисячі осіб, хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Традиційно найвищий рівень захворюваності серед дітей – на рівні 70%. Працівники Закарпатської держсанепідслужби зниження випадків хвороби аргументують початком зимових канікул. Але відразу після їх закінчення з 11 січня прогнозують різкий епідемічний
гірничний виток. Хоча останні роки пік грипу припадає на лютий. Поки ситуація стабільна і майже на 40% нижче епідемічного порогу. Серед дітей хворіють вікова категорія 5-14 років. Ну, в принципі, бачимо захворюваність серед всіх контингентів і дорослих, і дітей помірно. Щеплювальна кампанія проводиться в області. Ми ще можемо і активно закликаємо наших громадян провести щеплення до кінця грудня і ще навіть до середини січня, тому що це хороший засіб профілактики. І ми щепилися вже на протязі сезону більше 3000 осіб. І за власні кошти, за кошти підприємств, в більшості виділяються кошти для груп ризику з місцевих бюджетів і обласного бюджету. Поки бачимо те, що навіть в порівнянні з минулим сезоном рівень захворюваності йде кожен тиждень приблизно на 10% нижче, як був попередній сезон. Хоча на розрахунковому рівні ми навіть нижче епідемічного порогу до 40%. Тобто ми не бачимо високих рівнів, бачимо помірне тільки зростання. Точно така динаміка йде і по території України, і по території європейських країн. Закарпатських дітей навчали самозахисту. Півсотні юних вихованців місцевих шкіл айкідо, які пізнають ази цього бойового мистецтва, зібрали в Ужгороді на семінарі. Дітей віком від 6 до 12 років навчали правильно падати, відбивати прості атаки та поводитись із дерев'яною зброєю. Їхні успіхи бачив Анатолій Костюх. Як уникнути агресії та захиститись від неї, навчали в Ужгороді. Цими вихідними до міста зі всієї області з'їхались діти на семінар з айкідо. Такі заходи традиційні, спрямовані саме на маленьких учнів. Тут вчать самозахисту та боротьбі з внутрішньою агресією. Адже в айкідо немає технік нападу, тут вчать тільки оборонятись. Як запевняють тренери, для дітей найважливіше – опанувати свої емоції. І моя задача на цих тренуваннях постаратися зібрати людину в одне ціле, щоб людина могла зробити той чи інший рух правильно і не робити так, як сьогодні діти роблять. Вони роблять так. Руки своє роблять, а голова дивиться кудись. Більше півсотні дітей протягом 2 днів вдосконалювали свої навички айкідо. Зі слів наставників, кожен, хто вийшов на татамі, відчув увагу. Адже їм допомагали 8 досвідчених тренерів. Ті, хто опитні ребятки, вони займаються з одними інструкторами, новенькі займаються в окремих групах, для них окремі упражнення готові. І дуже класно те, що всі тренера на татамі і тренера ходять, допомагають дітям. Тобто немає такого, що діти не мають уваги. В захваті від такого дійства як хлопці, так і дівчата. Адже в них одна мета – вирости здоровою людиною та вміти постояти за себе. Я ходжу сюди, щоб захищатися, щоб не боятися ходити по місту темрявою. Тобто це дуже важлива річ у житті для мене. Ну, я хочу навчитися захищатися. Казати, що я сильна. І як, вдається? Так. Однак ще зовсім юні спортсмени на тренування ходять частенько і з інших причин. Мені найбільше сподобається тренуватися. А чого ти вже навчилася? Кулаків, стойки, захищатися. Ну, батьки говорять, що я молодець. Батьки, як і діти, погоджуються. Айкідо – це не просто здоровий спортивний спосіб життя, а й правильна життєва філософія. Сам принцип єдиноборства – не нашкодити іншій людині – є важливою складовою правильного формування юного покоління. Штормове попередження. Синоптики попереджають про підвищений ризик сходження лавин. Через продовження відлиги на високогір'ї східної частини Закарпатської області зберігається 3-я підвищена ступінь лавинонебезпеки. Туристам радять не ходити в гори, а про будь-який похід в Карпати обов'язково повідомляти рятувальників. На цьому у мене все. Плідного вам початку тижня. Тим паче він буде останнім повним у цьому році. Наступної п'ятниці святкуватимемо Новий рік. Нехай ця думка надихає вас. Бережіть себе і до зустрічі.